Змушені тікати від війни. В Івано-Франківську продемонстрували фотовиставку «Надія, родина, спільнота». Герої світлини – люди, які покинули рідну домівку через російсько-українську війну на сході України. Хто вони та як вони живуть сьогодні, дізнавалася Лілія Сагедин. Каріна Візнюк переїхала з Краматорська, що на Донеччині, ще 5 років тому. Зі сходу України родом її мати, а от батько – з Прикарпаття. Після початку бойових дій дівчина разом з 2 молодшими братами переїхала до нього в Коломию. Завдяки допомозі Карітасу, каже, сьогодні вони вже адаптувались та почуваються тут, як вдома. Можна сказати, що всім поміг. Речами поміг, їх теж, вони… Карітас ходять, їм дуже це подобається, вони там граються, до школи теж допомоги є, і додому теж. Тут набагато ліпше, ніж там, спокійніше, нема такого, як там. На світлинах зобразили побут сімей зі Сходу. Особливість цих фото в тому, що вони демонструють життя людей до та після переїзду. На фотографіях зображені звичайні сім'ї з різних регіонів нашої єпархії Коломийської, Чернівецької, і максимально ми старалися зобразити їхній побут, якісь особливості їхнього побуту, так як воно є. Тобто фотографії такі максимально живі. Фотограф, ну це не є постановочний фотограф, фотограф практично за ними ходив, і у процесі того, як ми спілкувалися з цими сім'ями, їх фотографував. Духовенство Прикарпаття також закликає допомагати тим, хто зазнав впливу війни і був змушений покинути домівку. Вони між нами знайшли співчуття, любов і допомогу. Що ми з вами не відвернулися від їхнього нещастя і горя, але стали разом з ними, бо горе чужого не буває. Вже презентували світлини у Коломиї, а після Івано-Франківська планують поїхати до Києва.